Шановні пані та панове, вітаємо вас на борту літака авіакомпанії Міжнародні авіалінії України. Пропонуємо вашій увазі відеоінструкцію з правил безпеки. Це відео незвичайне. Ми зробили його в стилістиці супрематизму. Супрематизм від латинського «supremus» перекладається як «найвищий». Саме ваша безпека є найвищим пріоритетом для нас. Ladies and gentlemen, welcome aboard Ukraine International Airlines. We're about to show you a very unusual safety video. It is made in the style of suprematism. Suprematism, Latin supremus, can be translated as topmost. Your safety remains top priority for UIA team. Будь ласка, розміщуйте ваші речі на багажних полицях або під переднім кріслом. Встановіть спинки крісел вертикально. Складіть столики та підлокітники. Пасажири мають слідкувати та виконувати вказівки на світлових табло впродовж усього польоту. Щоб застебнути ремінь безпеки, ставте металеву пластину в пряжку. Затягніть ремінь. Щоб відстебнути ремінь, підніміть пластину пряжки. Палити заборонено на всіх рейсах МАУ. З метою безпеки всі туалетні кімнати обладнано детекторами диму та сигналізацією. З цього моменту мобільні телефони та інші електронні прилади повинні бути переведені в режим «політ» або повністю вимкнені. Зверніть увагу на інструкцію з безпеки, яка містить життєво важливу інформацію щодо аварійного обладнання літака та його використання. Please place your hand baggage in the overhead bins or under the seat in front of you. Please put your seat backs into the upright position. Fold up the tables and put down your armrests. Passengers should follow the instructions on the seatbelt and no smoking sign throughout the flight. To fasten your seatbelt, insert the metal top into the buckle and tighten the belt. To unfasten the belt, lift the locking buckle. Smoking is not allowed on any UIA flights. For safety reasons, all toilet compartments are fitted with smoke detectors. From this moment on, your mobile phones and other electronic devices must be set to the flight mode or completely switched off. We would like to draw your attention to the safety card, which contains important information about safety equipment and its usage. Цей літак має 8 аварійних виходів. Усі виходи чітко позначені вказівником «вихід» та інструкцією з використання. У разі задимлення світлові смуги на підлозі вкажуть найближчий аварійний вихід. Будь ласка, зверніть увагу на найближчий до вас вихід, зважаючи на те, що він може бути розташований за вами. Кожен аварійний вихід обладнано надувним рятувальним трапом-плотом, який надметься автоматично, коли двері будуть відчинені. У випадку аварійної евакуації залиште ручну поклажу та зніміть взуття на високих підборах. This aircraft has 8 emergency exits. All these exits are clearly marked with exit signs and instructions for operation. In case of reduced visibility in the cabin, low-level lights on the floor will illuminate the way to the nearest emergency exit. Please consider the nearest exit, keeping in mind it may be located behind you. Each emergency exit has an escape slide, which automatically inflates when the door is opened. In case of an emergency evacuation, leave all your hand luggage behind and take off high-heel shoes. У разі розгерметизації салону кисневі маски випадуть автоматично. Залишаючись на своєму місці, потягніть маску до себе, щоб активувати постачання кисню. Притисніть маску до обличчя так, щоб вона закривала ніс та рот. Закріпіть її за допомогою еластичної стрічки. Спокійно дихайте. У першу чергу надягніть свою маску. Потім допоможіть дитині або іншому пасажиру. In case of decompression, oxygen masks will drop down automatically. Remain seated and pull the mask towards you to activate the oxygen supply. Push the mask to your face so that it covers your nose and mouth. Fasten it with an elastic band. Adjust the mask's position with elastic bands if necessary. Breathe normally. First put on your mask and then assist your child or another passenger. Ваш рятувальний жилет міститься під кріслом або між кріслами. За вказівкою бортпровідника необхідно дістати його з пакету. Залишаючись на своєму місці, надягніть жилет через голову. Ремені жилету зафіксуйте спереду, щільно затягнувши на талії. Щоб надути жилет, різко потягніть за червону пластину. Також жилет можна надути через ці клапани.
на кожному жилеті є ліхтарик для привернення уваги рятувальних служб. Жилет необхідно надувати перед виходом з літака. Your life jacket is stored underneath your seat or between the seats. When directed to do so by the cabin crew, remove it from its pocket. While seated, slip it over your head, fix the life jacket straps in front, and pull tightly. To inflate the jacket, pull down sharply the red handle. The air can also be topped up by using these mouthpieces. Every life jacket is equipped with a light for attracting the rescue team's attention. Life jackets must only be inflated when you're leaving the aircraft. Ми готуємо салон до зльоту. Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, звертайтеся до нас у будь-який час. Ми зробимо усе можливе для вашої безпечної та комфортної подорожі. As we complete our final safety checks, please let us know if you have any questions. We'll do everything we can to ensure that you have a safe and enjoyable flight. Шановні пані та панове, дякуємо за увагу та бажаємо приємного польоту з нами. Dear ladies and gentlemen, thank you for your attention, and we wish you a pleasant flight with us.